Добрий день, це канал «Я і мої кози», звати мене Люба, і сьогодні ми будемо готувати, як сказати, крижалку. Я обіцяла, що я колись покажу, ну на літо я її не хотіла робити, ну поки в мене ще огірків свіжих нема, я вирішила зробити крижалку, щоб була до картоплі. Навіть з лапшою вона їсти, чи з вермішелі, як там хто знає, хто любить. І ми будемо готувати. Ну, нам для того треба часник. Скільки вам подобається, яке закрепке. Гірчиця горошком. Іван, подай мені сіль. Я тебе замітила, що ти прийшов, бо я забула. Так, сіль нам треба. Чесникодавку треба. Капусту треба. Це капуста варена. Рання в мене капуста. Капусти хватає. Думаю, зроблю крижалку. Береться капусту, чиститься. Ріжеться на двоє, якщо невеликі головки. Якщо більші головки, на четверо. Качанчик зсередини вирізається і ставиться в каструльку, наливається водою, ставиться варити до готовності. Капуста зварилася, воду відсіджується, вона остигає. От, і тоді її будемо заправляти. Ну, ще нам треба буде розсіл з огірків, вона тоді смачніша. От, і то, мабуть, що все. І ми її тоді заправимо, поставимо в миску, накриємо покришкою, буквально 3 дні вона постоїть і буде готова до вживання. Оце таке діло. Так що, почнемо робити. Сонце світить, страшенно світить сонце в очі. Що не бачу на телефоні. Чи видно, чи не видно. Ніч темна. Треба ж так. Обернулося сонце ясно сюди до нас. Давим часник, щоб було заправити. Не влізає все. Значить, ще раз візьмемо. Сили немає. Я нині вхляла. Ми нині склали вже нарешті всі дрова, ті, що в нас на подвір'ї були. Всі заложили всю дровітню, ту, що коло криниці пуста стояла. От ще осталося трошки нам доскладати з тих дров, що ми козам віники робили, геляки грубші обрізали. От. Ще з них осталося тільки скласти, ну то вже трошки пізніше. Зараз дуже жарко на дворі. То вже пізніше складемо, складаємо. От. Я казала, що я покажу, як я крижалку готую. От. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Поставити лайк, написати коментар. І якщо у вас є можливість, поширити в других мережах, як то кажуть, в соцсетях мої відео. Не забувайте поширювати, якщо вам воно подобається і корисне було. Хай ще хтось дізнається. Як ти казав, як я що готую. І що є такий канал. На, Іванку! Я знаю, ти дуже любиш чесникодавку мити. Так. О, ложку мені подай. Мий. Візьмемо ложечку солі. На ту капусту. У мене дві невеликі головки капусти. От. Бо я
Зараз води сюди долю. У мене там стигне вода. Зараз я кип'ячена вода. Ні, якщо є багато розсолу з огірків, то води не треба доливати. У мене огірків ще багато в банці, то я багато розсолу не візьму. Але я люблю дуже з розсолом. От. А так перетираю його, щоб часник пустив лучше сік. Він тоді більше ароматний, більше смачніший. Мені більше подобається. От. От таке діло. Зараз так перетрую трошечки. І тоді візьму його, розведу розсолом. А, мещину забула для розсолу зараз. Так, я нажала, а воно паузи не зняло, а я не подивилася. Ладно, взяла я кружечку розсолу. Отако не повна була кружечка розсолу. От поте, поте вінцятко. І половину того розсолу я ще доляла води перевареної сюди. Тепер беремо часник. Розмішуємо з тим розсолом. Акуратно. Не розливаємо. Не знаю, я, мабуть, що зараз його в баночку літрову зложу, ту капусту. Так буде краще. Наталю, подай мені один слоїчок той чистенький, стерилізований, в мене стоїть вчорашній, що я на вишні готувала. Вон там він стоїть. Подай мені. Є, є він там? Є? Я точно знаю. Я його, мабуть, що в баночку зіпхаю. От, і тоді будемо брати. Так, і сюди ми додамо пані гірчицю. Такі тверді пачки роблять, що не можна роздерти. І сюди ми додамо гірчицю горошком. Такий вона має вид. Якщо є багато розсолу з огірків, то можна солі додавати до часнику чуть-чуть, бо розсіл солоний. Ну, але для капусти не хватить. Треба трошки солі додати до часнику. І тоді його все разом розмішати з часник з розсолом. І все хорошо, і все прекрасно. Так. Тепер ми беремо капустину, я її розріжу ще поздовж, от, отак, капусточка м'ягенька має бути, о, щоб розрізалася, тепер дивіться, тако робиться, о. Обмачується, хто хоче в баночку, хто хоче в миску. Я зразу наготувала в миску, думала, буду складати, але подумала, мені в баночку буде простіше. От, вона файно страмбується. Получається, головку капусти ріжемо на четверо. І тоді тим сиропом ми її зальємо в баноці. І тоді береться її з банки, кусочок собі ложкою, чи там вилкою, чим вам получається, дістаєте. От, і без юшки, правда, юшку оставляєте в банці, чи в мисці. І тоді берете олійкою, поляли, там якою хочете, хочете оливковою, хочете звичайною, хочете рафінованою, хочете ні. І все. І смачного вам. От. І получається смакота. Ну, не знаю. Може, кому не сподобається. Ну,
Колись старі люди весь час таке робили. Бо сім'ї великі були, люди стільки огірків не наквашували, щоб на всю зиму хватило. Виїдали огірки, я ще повню. У нас така бочка велика стояла в Льохові. От, виїдали огірки і тоді, хоча у нас сім'я не дуже велика була, але огірки їли, така бочка здорова стояла. І тими, ті, як їх огірки вибирали, а ту капусту туди зложували. От. Огірчички наверх треба взяти. От. Буде смачно. Чесно, буде смачно. Часничку якраз добре. От. Треба розрізати, не хоче ломитися. Нерівно ломиться. Не слухається мене. О. А це я оставлю так просто в мищині. Завтра зварю картоплі. І ми з нею справимося. Зараз накрию харчовою пленкою. От, і поставлю в холодильник. Ту капусту теж в холодильник покришкою накрили. От, і в холодильник собі, скільки вам треба, дістали. От, в мене баночка стерилізована, в мене вчора осталася з вишнів. От, заливається, щоб не було тут пустот. Щоб капуста не портилася, от тим розсолом заливається, і вона буде у вас смачнюща, присмачнюща. Дуже смачно получається. Я вже б з'їла б. Ну я нині картоплі не варила. Хоча капуста солею не натягнула, но смачно. Вона вже має приємний такий запах. От. Так що колись старі люди робили таке, огірки виїдали, я повню, баба каже, о, огірки кінчаються, треба капусти наварити. А капусти було багато, я не знаю, чи то домашня була, чи то вони купляли, ну я знаю, що я менша була, то я те повню. То вже ото принесе до хати потім, ну і вже як наквасила ті крижалки. Принесе до хати, так вони вже в хаті пахнуть. Той часничок, такий запах гарний, приємний. От, і олієм помастять. Ну, олій колись був не рафінований, а такий настоящий, пахнющий. Дуже гарно пах. А особливо, якщо соняшнику жареного, та той олій так пахне, що ж, ну. Або ще робили олій з тих з гарбузів з насіння піджарених. Ах, то була така смакота, ну той з гарбузів жарених тих, то тільки бралося суто до хліба, там хліб помастити, чи салатики, а там щоб жарити, так от що, то на ньому ніхто нічого не робив, то тільки суто для того був той олій, я те пам'ятаю. От. І оце таке діло, принесуть цілу мисяру тих, крижалок до хати, поки до вечора вже нема нічого, все з'їли. От, оце таке діло. Я час від часу роблю крижалки. Правда, діти не дуже люблять от крижалки. Вони більше хочуть огірків, але якщо нема огірків, хоча в мене того року осталося багато огірків, ще щось 3 банки чи 4 квашених. Бо я там того року дуже багато наквасила. От, а того року ще не знаю. Що воно тільки цвітуть, є маленькі зав'язочки з огірків, от, що я третій раз сіяла, то може Бог дасть, будуть огірочки і ми тоді наквасимо. Оце таке діло. Ну, вроді я все розказала. Так я роблю такі крижалки, така смакота, пробуйте. І кому моє відео було корисне, готуйте, ставте лайк. Підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі і задавайте питання, на які я з радістю відповім. І не забувайте поширювати моє відео в соцсетях, в своїх групах.
на своїх сторінках. Я вам за те дуже вдячна буду. Всього вам найкращого. А я буду ховати в холодильник свою капусту, чи свої крижалки, і ті. І будемо йти до роботи. У мене ще молоко треба перегнати і зробити сир. Оце таке діло. Оце такі байки. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па!